Наше бачення буде спільне. Наприклад, я там вже пояснюю. Якщо, наприклад, буде відпрацьована така схема, то в одному сині капітанки є, в іншому сині капітанки є, а всі капітанки хочуть продати в рабство. Тоді відповідно ніхто не так йде. А якщо ви часто говорите, а вони приходять до своїх сміїв, то ти знаєш, що таке. Ні, ну так не так. Розумієте, вони напряму, я вам дав. А
все делаешь.